Наступ російських військових буде. Питання лише коли. За прогнозами міністра оборони, очевидною є схильність росіян до символізму. Тому очікуємо в лютому. Ну, це просто з точки зору символізму. Це нелогічно з точки зору військової, бо вони ще не готові всі ресурси, але вони це роблять. З чим натиск ворога зустрічатиме ЗСУ, якщо наступ цього місяця? Не вся західна зброя встигне приїхати, але ми готові. У нас вже є створені ресурси і резерви, якими ми спроможні стабілізувати і тримати удар. Знекровити сили ворога та вдарити вглиб по тиловому ешелону – це одна з головних цілей української армії нині. Але росіяни навчилися ховати свої склади від нищівних ударів «Хаймарсів». Відтягнули їх за 100 кілометрів від передової. І тут оптимізму додав пункт чергового пакету військової допомоги від США. А саме, керовані бомби дальністю у 150 кілометрів нададуть Україні. Вони зроблять досяжними ці ворожі цілі. Загалом же, щодо заявленого для контрнаступу списку озброєння, міністр підсумував. В плані отримання зброї, який був розписаний в голові, я це називаю wishlist Досанти, ми з вами отримали все, залишилось тільки літаки. Я можу дати вам оптимізму, літаки теж будуть. Питання просто, які? Тому що партнери чують нас, що нам потрібна платформа авіаційна для захисту нашого неба. Це теж складова протиповітряної, протиракетної оборони, сучасна літаки. Це може бути F-16, це може бути Гріпін, це може бути виробники інших країн. Для нас це панування в повітрі та нанесення ударів по резервах. Стосовно внутрішніх процесів у Міністерстві оборони, Олексій Резніков констатував – провал роботи антикорупційного управління і повідомив, що потрібно повністю його перезавантажити. Ми утворимо робочу групу з числа активістів-антикорупціонерів по створенню громадської ради, антикорупційної ради при Міністерстві оборони. А на чутки про своє звільнення відповів. Рішення бути міністром оборони або не бути приймає одна людина, це Верховний Головнокомандуючий, президент України Володимир Зеленський. Тільки за рішенням президента України я буду приймати ті чи інші рішення, а далі буду знову ж таки робити те, що мені запропонує президент України, що я в команді, я буду робити все для ради нашої перемоги. Мій фах, ну, як мінімум юриста, дає мені можливість думати оптимістично, що я точно знайду собі цікавий проект, який дозволить нам не просто перемогти в цій війні, а ще потім покарати військово-політичне керівництво Російської Федерації. Ірина Багле, Василь Мінащуков, подробиці телеканал Інтер, марафон, єдині новини.